Миколаївські аграрії не довіряють земельній реформі. При обговоренні перспектив відкриття ринку землі, в якому взяв участь десант столичних високопосадовців, місцеві фермери розкритикували відповідний законопроект та зажадали всеукраїнського референдуму. Атмосфера у залі, куди громаду запросили для обговорення земельної реформи, напружена з перших хвилин заходу. Заступнику міністра сільського господарства переривають вступну промову обурливими вигуками. Ми тут не хлопці, не дівчатка прийшли, розумієте? Важливе питання життя країни. А ви нам кажете, дуже поважно слухайте і менше задавайте питань. Так не можна зробити. Я вас добре Аграрії слухати про переваги відкриття ринку землі не хочуть. Вони впевнені, що прийнятий Верховною Радою у першому читанні законопроект антинародний. Ви подали законопроекти на утвердження, ви, ваша, будемо говорити, структура, ваше міністерство. І тепер говорите, давайте там правки робите. А ви для чого нужны? 200 тисяч гектар руки. Ви що, не розумієте, що це продажа інтересів України? Власники агропідприємств кажуть, у разі відкриття ринку землі, вони не матимуть змоги викупити паї, на яких сьогодні працюють. Дадіть ви нам кредит в гривнах, но реалізуємо свою продукцію в доларах. Ви зробите переоцінку і піднімете землю, да? Ціні. Ви піднімете орендну плату. Якщо сьогодні нам, щоб розрахуватися за гектар землі, потрібно продати, наприклад, тонну зерна, да? То потім нам потрібно буде 2 тонни продати. А скажіть на свої внутрішні затрати, з чого ми будемо жити, де ми будемо брати ці гроші. Фермери звинувачують ініціаторів законопроекту у знищенні малого та середнього бізнесу та лобіюванні інтересів великих агрохолдингів. Оце ваші агрохолдинги, які ви не даєте привілею, скупляють населення зерно по формі 2 за налічку і для цього держать землю, повишають собі врожайність і держава їм ще вертає 20% ПДВ. Головні спікери заходу не встигають ані слова вставити. Вам компенсується в гривні від вартості купленої техніки. Давайте не маніпулювати, там жодної прив'язки до цього немає. Тепер... Ви купували... Підсумок дискусії підводить депутат обласної ради аграрій Юрій Кормишкін. А перед тим, як щось зробити, правильно останнім часом, останній ролик бачив президента Зеленського, сказав, давайте ми зробимо референдум. От давайте ви спочатку зробіть референдум всеукраїнського, українського народу і спитайте, чи хочете ви продавати, чи ні. Буде результат референдуму, а потім приглашайте в наші області, ми прийдемо до вас, що треба робити, зміни до законодавства, як ми всі аграрії. Ми вам запропонуємо, що як його зробити краще для громади. Позицію депутата дружно підтримують усі присутні в залі. Київським гостям нічого не залишається, як завершити форум обіцянкою не розглядати земельний законопроект у другому читанні без врахування думки громадськості, яку вони мають висловити на всеукраїнському референдумі. Лариса Євсєєва та Ігор Дорошенко для «Об'єктиву».